Ваговій категорії 70 кг перемогу здобув Васютин Сергій. Молдар Степан, друге місце. На фінальний поєдинок запрошується вікова категорія 50+, вагова категорія 80 кг. Перепрошую, вікова категорія 40+, вагова категорія 80 кг. Стебляк Олександр, Житомирська область, Залата Анатолій, Сумська область. Категорії 80 кг перемогу здобув Стебеляк Олександр, Залата Анатолій, друге місце. На фінальний поєдинок вагова категорія 90 кг, вікова категорія 40+, запрошується Невмержицький Богдан, Житомирська область, Рудницький Роман, Львівська область. Фінальний поєдинок запрошується. Вагова категорія 100 кг. Грибов Андрій, Луганська область, Літовцев Євген, Сумська область. Андрій, Літовцев Євген, друге місце. Запрошується на фінальний поєдинок вагова категорія 100 кг плюс Зарко Лаврентів, Полтавська область, Данілов Геннадій, Черкаська область.
що немає. Запрошується учасник вікової категорії 50+, вагова категорія 70 кг. Яський Віктор, Львівська область. Тараненко Микола, Дніпропетровська область. Перемогу отримав Тараненко Микола. Зараз відбудеться суперфінальний поєдинок. До столу запрошується Тараненко Микола, Яський Віктор. Перемогу здобув Тараненко Микола, Яський Віктор – друге місце. На фінальний поєдинок запрошується вагова категорія 100 кг. Захарчук Віктор – Житомирська область. Харченко Юрій – Миколаївська область.
декілька хвилин відбудеться суперфінал Харченко Юрій, Захарчук Віктор. Житомирська область, Кіценко Миколай, Київська область. Категорії 100 кілограмів плюс здобув Ревко Федір. Кіценко Миколай друге місце. До столу запрошується голова категорії 100 кілограмів на суперфінал Харченко Юрій, Захарчук Віктор. Харченко Юрій – друге місце. На фінальні поєдинки запрошуються чоловіки, вагова категорія 55 кілограмів. Іваницький Назарій – Львівська область. Савелюк Назар – Тернопільська область. Thank you.
чоловіків перемогу здобув Іваницький Назарій. Савелюк Назар – друге місце. До столу запрошується вікова категорія 50+, вагова категорія 80 кг, Матус Володимир – Львівська область, Нестеренко Сергій – Харківська область. Перемогу здобула Гранатова Анна, Давидова